Цвіте ліс. Осінь, вже майже зима, чудовий мороз, ну мороза немає, бачите, яка шипшина, і цвіте жимолость, жимолость місцями цвіте, чуєте, цвіте жимолость, прямо задала пісня про білі рози на снігу. Гарно, бачите, незвично. От хто таке міг бачити? З одної сторони жимолость цвіте, з другої сторони вже переспівша шипшина. Такі парадокси природи. Що саме цікаве, вона навіть трошки щось ніби пахне.